Цікаво, що ключові ролі в колективі відіграють паралімпійці Максим Ніколенко та Лев Кац. Обидва види на початку вересня виступали на паралімпійських іграх у Токіо і повернулися додому з медалями. 20-річний Лев Кац на цих змаганнях дебютував і здобув бронзову нагороду у команді. Дві медалі привіз Максим Ніколенко. Він став третім в індивідуальному заліку та піднявся на другу сходинку п'єдесталу пошани в парі з Віктором Дідухом. Мы играли уже достаточно долго вместе, мы проходили многие турниры, побеждали. Но я могу сказать, что серебро это не тот максимум, на который мы рассчитывали, потому что мы уже являлись паралимпийскими чемпионами на тот момент, и хотелось большего. Но, как говорится, турниры, волнение. Після цього невеличкий відпочинок і новий старт. Це клубний чемпіонат України серед команд вищої ліги. Суперники – здорові спортсмени. Перший тур відбувся у жовтні. Запорізька «Скеля» грала у Полтаві. Для наших паралімпійців головним завданням стояло відновитися після паралімпіади та набрати необхідну форму. Процесс реабилитации еще лично у меня еще не закончился восстановлением, потому что постоянно какие-то соревнования играю, хотелось бы чуть-чуть больше отдохнуть и уже с новыми силами подойти к новому сезону в новом году. Це не завадило запорізькій «Скелі» показати максимальний результат. В усіх семи матчах наші спортсмени здобули перемоги. Лише один завершився на тайбрейку проти харківського колективу «Вінкап» 3-2. Ще в трьох перемоги з нулем. І як підсумок – перше місце. Це показало, що «Скеля» готова поборотися і за підвищення у класі. Безусловно, стоит эта задача. По итогу первого тура мы заняли первое место. Мы хотим удержать наше первенство победное и выйти в Суперлигу. Загалом чемпіонат України серед команд вищої ліги складається з 4 турів. Наступний етап відбудеться з 19 по 21 листопада у запорізькому клубі «Хорт». Дмитро Попов, Ілля Гірник, телеканал «Зет».